Добрий день, мене звати Марцінковський Артур, і я програміст на Ruby on Rails. Ruby on Rails – це фреймворк, програмний каркас, сукупність створено програмного забезпечення для розробки різноманітних інших програм, в даному випадку серверних програм, які допомагають розробляти сайти. І на даному слайді ви можете бачити гору Фудзіяма, яка є священною горою в домівці Рубі, в країні, в якій вона була створена, Японії. Отож, почнемо. В цій кімнаті, швидше за все, кожен з вас користувався інтернетом останні півгодини. Дехто користується ним прямо зараз. І в світі в даний момент користується інтернетом кожен день 3,2 мільярда людей. Це дуже велике число. І те, що майже половина людства користується інтернетом, відкриває великі перспективи. Більшість того, з чим ми працюємо, будь це різноманітні послуги, комунальна плата, чи навіть покупка чогось, так чи інакше має дотик до інтернету. Так чи інакше це зв'язано з мережею. Світ інформатизувався дуже сильно. І він це зробив саме в останні 20 років, коли почав розвиватися інтернет. Тож, для того, щоб вчасно встигати в цьому світі, для того, щоб мати можливість інформатизувати свій бізнес достатньо швидко, підприємцям потрібен інструмент, який дозволить це зробити. Підприємцям потрібно зробити правильну ставку для того, щоб бути швидшим, ніж конкуренти, для того, щоб мати можливість прототипізувати ті чи інші речі. Ну, наприклад, в нас є користувач, який працює з фондовими ринками. І нам потрібно дати йому можливість отримувати найшвидшу інформацію за певну підписку. Але інформація, яка потрібна користувачу, нам зараз невідома. Тому ми мусимо достатньо швидко підлаштовуватись під нього, отримувати відгуки від користувачів і мінятися досить швидко. Тому що брокери не дуже терплячі люди. Вони хочуть, щоб все було тут і зараз. Для того, щоб ми могли це зробити, нам потрібно розробляти швидко, міняти швидко. І щоб це все було без помилок. Саме такі речі дозволяє нам робити цей фреймворк. Отож, продовжимо. Ось світ став зовсім іншим. І інтернет – одна з причин, а оскільки Ruby on Rails – це бекенд фреймворк, тобто програмний каркас для розробки аплікацій на серверах, з якими пов'язаний практично будь-який сайт в інтернеті, то Ruby on Rails бере дуже велику роль в таких перетвореннях. Тут ви можете бачити оцього чоловіка, це Девід Хайнмайер Хенсон. Це основний розробник Ruby on Rails і людина, яка заснувала компанію 37 Signals, зараз Basecamp, яка створила рельси. Це таке просторічне на назва Ruby on Rails, яка створила рельси, яка їх зараз розробляє і яка на них заробляє гроші. Вона використовує їх в всіх своїх проєктах і на даний момент вони мають дуже хороші можливості і їхній бізнес на піці вже близько 10 років, а Ruby on Rails вони створили в 2004-му. Тому практично ця технологія використовується ними самими, і вони за таким виразом, який часто використовують психологи і економісти в Америці, вони собака, яка їсть власну собачу їжу, тобто вони використовують те, що вони створюють. Далі. Ми можемо бачити ті компанії, які за цей час, за 14 років, з 2004 року, почали використовувати Ruby on Rails. Це Ask.fm, GitHub, Shopify, Airbnb. Всі ці бізнеси, вони відрізняються один від одного, але в них є одна дуже важлива спільна риса. Цією спільною рисою є те, що їм треба рухатись швидко, що їм треба прототипізувати, брати ідеї, відкидати нежиттєздатні і брати ті ідеї, які реально правильні, покращувати їх. Тобто всі ці бізнеси повинні швидко розвиватися для того, щоб вижити. І саме це їм надає Ruby on Rails. Але для того, щоб зрозуміти, чому вони вибрали їх, чому їм допомагають розвиватися саме ці технології, потрібно зрозуміти, в чому ж суть таких технологій. Ці технології – це програмний каркас Rails і мова Ruby. Ruby,
як я вже сказав, була створена в Азії, в Японії. І тут доцільно вживати слово «дзен-рубі». Тобто, в чому сутність цієї мови? Вона полягає в трьох основних пунктах. Це краса, щастя та точність. Засновник мови Юкихіро Мацумото сказав, що основною ціллю при створенні мови було щастя програміста. Те, що програміст відчував себе щасливим, коли розробляє на цій мові, щоб він не був, щоб код, його думки, його свідомість не були спотворені втомою і несприйняттям того, що він робить. І в цьому взяли участь так само і точність, та краса, тому що людина відчуває себе добре, людина є щасливою, людина цікавиться тим, що вона робить саме тоді, коли вона робить щось красиве. І коли вона робить це точно і лаконічно, так, щоб вона не задумувалася про додаткові речі, про технічні деталі, про те, яким чином вона це має зробити, а робили те, що потрібно. Там створювали ті чи інші бізнес-правила, робили бізнес кращим. І саме забрати біль з розробки, саме це було ціллю Юкихіро Мацумото. А далі, в пристосуванні до бізнесових ідей, до потреб сучасного світу, ввійшов вже саме Девід Хайнмайер Хенсон з рельсами. Він ввів деякі нові абстракції, нові ідеї, які допомогли технології на Рубі, Rails, стати домінуючою в певний момент в культурному і в економічному сенсі в сучасній швидкій розробці. Основним принципом цього було принцип Convention over Configuration, або програмування за угодою. Це означає, що програмний каркас має певні найкращі практики, певні вже існуючі хороші способи робити ті чи інші речі. В таблиці в базі даних називається певним чином. Є певна визначена структура папок в папці проєкту. Є дуже багато речей, які сконфігуровані так, як це буде найбільш підходяще на початку розробки проєкту, але дають можливість міняти різноманітні настройки, конфігурацію і допомагають програмісту розробляти типові додатки, не обмежуючись ними, а маючи можливість так само їх і дописувати, розвивати, міняти в іншу сторону. Отож, тут ви можете побачити, що почати з цієї мови і розробки в цілому серверних додатків досить легко. Для початку вам потрібно встановити Linux, але зараз встановлення Linux – це майже миттєво з операції. Ви просто скачуєте образ на флешку і далі йдете по приємному інтерфейсу, який допоможе вам поставити Linux на свій комп'ютер або сам, або разом з Windows, наприклад. А далі потрібно використати оці чотири команди. Спочатку ми інсталюємо Ruby, потім ми інсталюємо Rails, а далі вводимо просто Rails new і назва додатку, який ви хочете створити. Коли ви вводите Rails new, назва додатку, генерується весь програмний каркас, всі потрібні речі. І далі, для того, щоб почати розробляти, побачити сервер в реальному часі, вам потрібно просто написати Rails server. І все. В папці. І в такому разі ви побачите сервер, ви зможете з ним взаємодіяти. Якщо ви будете міняти код всередині папки, то при наступному заході на будь-яку сторінку на localhost, на точці серверу цього проєкту, ви побачите свої зміни живими. І таким чином ви зможете дуже швидко це робити. Тобто ви поміняли щось в себе в коді, потім перейшли до браузера, натиснули F5, і ви бачите, все, що ви поміняли, ви можете далі взаємодіяти вже з новим кодом, що значно спрощує розробку. І ви це побачите в кінці цієї лекції. Отож, також хотілося приділити трохи часу тому, з чого складаються Rails. Rails складається з трьох основних частин. Це Model, View і Controller. View – це звичайна HTML-сторінка, яку ви можете бачити в браузері, але з додатковими можливостями вбудовування туди різних даних, які ви отримуєте далі в аплікації, і в цілому з багатьма цікавими опціями. Це відображення того, що буде бачити користувач. Далі є Controller. Controller займається обробкою запитів з браузера на сервер і
взаємодією з третьою частиною, з моделлю. Модель – це частина додатку, в якому зберігається бізнес-логіка, а також те, яким чином дані будуть зберігатися в базу даних. Базу даних так само можна настроїти, вибрати будь-яку або використовувати багато. Це дуже гнучко. Далі, варто було б сказати про таку культурну річ в розробці, в Rails і в тому, як правильно писати додатки зараз, а саме тести. В минулому дуже багато коли тестування проводилося досить просто. У нас була людина, яка пише код, і була людина, яка тестує. Людина, яка пише код, написала ще трошки якоїсь функціональності, потім прийшла людина, яка тестує код, протестувала, відмітила, що не працює, і та людина поверталася до роботи. Але це цілком підходило, це було нормально, але це займало багато часу. Кожна година, яку витрачає та людина, яка тестує на тестування, може бути витрачена на кращі речі. Кожна година, яку витрачає людина, яка тестує на тестування, це є гроші. І чим більший додаток, тим більше проблем. Тому що, коли ми вносимо нову функціональність, потрібно перетестовувати не тільки її, але й все, що було до неї. І автоматичні тести є необхідними для того, щоб розробляти якісно, вчасно і з обмеженим бюджетом, що дуже важливо для сучасного бізнесу. Тому що в бізнесі є строки, в бізнесі є бюджет, і в бізнесі є бажання бути впевненим в тому, що все буде добре. Що в майбутньому сторінка оплати на вашому сайті не впаде і перестане працювати випадково, коли ви додасте щось в зовсім іншій частині сайту. І такі культурні речі, вони дуже важливі для того, щоб розвивати бізнес швидко. По-перше, це культура розробки в сенсі програмування за угодою, тому що ви маєте мати можливість додавати багато нових програмістів в команду, і вони не будуть дуже довго входити в справу. Вони зможуть війти в справу набагато швидше, якщо вони будуть мати певні уявлення про те, як воно має працювати, як, де, що буде, яким чином воно буде зроблено. Також, якщо будуть тести, вони не будуть боятися міняти те, що є, тому що ці тести допоможуть їм побачити, що було змінено, що було, які, можливо, деструктивні зміни вніс їх новий код, і що треба поправити для того, щоб все знову працювало. І таким чином набагато швидше стає розробка, ніж в більш класичних підходах. А далі я покажу трошечки інтерактивних речей. Отож, тут ви зараз можете бачити консоль, і ми в ній введемо, наприклад, просто команду Rails. Rails дуже нам допомагають, тому що вони, коли ми пробуємо просто написати Rails, показують нам, яким чином їх використовувати. Як ми бачимо тут, у нас тут написано Rails new app pass. Тобто, якщо ми хочемо щось зробити з ними, то нам потрібно ввести Rails new і як буде називатись наш проєкт. Далі є багато опцій, які можуть міняти базу даних, міняти інші особливості проєкту і настроїти його так, як вам потрібно. Отож, давайте спробуємо створити проєкт. Rails new. Чекайте, мабуть, варто збільшити в терміналі шрифти. Ось. Як бачимо, тут внизу написано Rails new, і, мабуть, назвемо це блог. І ось зараз тут створюються всі файли, які потрібні, тобто автоматично ініціалізується папка, файли, і встановлюється бібліотека з інтернету. Перший раз потрібно бути підтягнутим до інтернету для того, щоб скачати їх, але далі ви зможете це робити і без інтернету. І далі ми просто пишемо Rails сервер. А, так. Перед тим потрібно перейти в ту папку, в якій ми створили нову аплікацію.
Ми вводимо Rails сервер, і ми бачимо, що сервер запустився. Давайте перейдемо в браузер для того, щоб це спробувати. В браузері потрібно написати просто localhost 3000. Тут вже було запущено. Зараз ми, якщо ми перезапустимо, ми бачимо, що ось, ми запустили рейлсову аплікацію після двох команд, ми нічого не робили. Вона просто ініціалізувалася. І так можна зробити майже будь-яку аплікацію, сконфігурувавши її через настройки командного рядка. Але це не дуже цікаво, тому що ця аплікація нічого не може. Тому я підготував іншу аплікацію, яка трошки цікавіша. Зараз я її запущу. Як же вона називається? Ага. Твінклон. Запустимо цю аплікацію. Ця аплікація – це клон Твіттера. Він має трошки менше функціональності, але його можна розробити за 3 години, якщо ви знаєте, що робите. Що досить вражаюче, якщо про це задуматись. От. Я зайшов в клон Твіттера, який я створив, і тут, бачите, є користу. Ага. Ось. Інколи, якщо ви пишете код вночі, то він може падати. Але тут мало би все працювати. Якщо ми напишемо це отак, ось ми постимо новий твіт. О, тут ще раз впало. І що робити для того, щоб це не падало? Треба подивитися в код. Отож, в нас тут є код для того, щоб створити твіт. І в ньому щось не стає. Ми тут звертаємося до... ось тут ми звертаємося до змінної твіт, якої ще немає. І, звичайно ж, ми не можемо її зберегти. Тому для того, щоб це поміняти, нам потрібно, щоб в нас була змінна твіт. Що ми і зробимо? Тепер у нас є змінна твіт. Ми зберігаємо файл. І тепер, якщо ми перезапустимо і знову спробуємо запостити, то все збережеться, воно запоститься. Зараз ми зламаємо його знову і подивимося, яким чином відреагують наші тести. Отож, тепер ми знову забираємо цей твіт і зберігаємо. А тепер ми переходимо на тест і подивимося, чи відреагує він на таку зміну. Ось, з цієї сторони, саме ось тут, ви можете бачити тест. Він прямо каже, це створює новий твіт. Очікується, що запит змінить кількість твітів на одиницю. Тобто буде плюс один твіт. Подивимося, чи це так. Ми запускаємо тест. Чекайте, будь ласка. Ми запускаємо тест. І, як тут видно, надіюсь, вам видно, ось тут тест впав. Очікували, що кількість твітів поміняється на одиницю, але вона не помінялася. Вона помінялася на нуль. В такому разі ми можемо побачити, що зміна в нашому коді спричинила падіння тесту. І спричинила те, що якщо ми це автоматизуємо, наприклад, при кожному викочуванні коду на сервер будуть запускатися тести, ми зможемо уникнути того, що якийсь програміст поламає код, і він буде видний всім користувачам. І в такому разі ми зможемо уникнути величезних витрат бізнесу через те, що хтось щось зламає. Ми будемо знати про це перед тим. Попробуємо поремонтувати це все. Я поремонтував код, і тепер тест мав би не впасти. Так, тест не впав. І так само в хорошому декларативному вигляді ми можемо побачити тут, що в контролері для твітів create – це те посилання, яке створює твіти, з юзером, який залогінений, створює новий твіт. І це видно, і це відбулося. В результаті цей тест показав, що він допомагає нам відловити помилку і працює правильно, коли помилки немає. Якщо це екстраполювати на багато тестів, велику аплікацію і реальний бізнес, ця штука зберігає багато грошей. І ця штука допомагає бізнесу розвиватися. Тому, мабуть, те, що я сказав на початку,
те, що Rails – це сетапи на швидкості світла, частково є правдою, тому що якщо ми зможемо робити такі речі, якщо ми зможемо швидко запускати бізнес і швидко перевіряти і додавати туди нових людей, то ми зможемо рухатись набагато швидше, ніж наші конкуренти. І це реально буде швидкість світла. Дякую вам.